щит, опять это. Друзі, у Брукліна перший командний фол. І взагалі, так, пора трошки включитись. Зустрічаються у нас команди Нікос та Бруклін. І давайте по порядку. На Суперліга тільки це, я так, все інші відбори. Отже, друзі, Нікос, В'ячеслав Абінякін, номер 11. Олександр Драга, номер 13. Нікос забиває. Олєшко, підкажи, будь ласка, хто забив? Сьомий недал, 13, третій там. 13, 13. Так, Дмитро. Сисоєв на першій хвилині відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ну, перепрошую, не Дмитро Сисоєв, Олександр Драга з передачі Дмитра Сисоєва. Друзі, аут будемо розігрувати. А, отже, це був склад Нікоса. Ні, перепрошую, так я не закінчив договорити склад Нікоса. Забили. Забили хлопці. Отже, продовжуємо. Олексій Науменко, номер 2. Анатолій Недвецький, номер 1, голкіпер. Дмитро Ніякий, номер 77. Вадим Скеценко, номер 22. Дмитро Сисоєв, номер 7. Капітан команди. Склад команди Брукліна. Олександр Вереша, номер 2. Олександр Лахненко, номер 4. Вадим Однолько, номер 1, голкіпер. Євген Тарасенко, номер 6. Ярослав Шалімов, номер 8. Дмитро Ірко, номер 10, Олександр Пшеничний, номер 9, Олександр Галуша, номер 11. Такими складами прибули команди на сьогоднішній поєдинок і подивимось, що, як, хто виявиться сильнішим. Що хотілося б сказати? Ну, Бруклін нам уже давно відомий. Дуже давно вже хлопці з нами, за що ми їм вдячні. І нова форма у них, я так розумію, бо зараз вони в маніжках бігають ребрендинг, там і вся така справа. Чекаємо, поки прийде нова форма, аби подивитися вже на цих красенів в гарній красивій одежі. Другий командний фол, тим часом для них. Щодо Нікосу, команда справжнісінький ветеран київських змагань по футзалу. Ух, який стрибок елегантний. Але у нас вони ще, ну, принаймні, за моєї, за мій час роботи тут, вони у нас не виступали, це вперше. Нова для мене команда.
Ну і подивимося, хлопці себе проявлять. Наскільки сильними вони виявляться. Ну, мені, я сподіваюся, наскільки мені відомо, хлопці досить такі сильні. І подивимось, що вони зможуть в таку спеку, можливо. Ні-ні-ні, спокійно. Нікас. Зараз буде пробуватися аут. І на дальню стійку, яка комбінація була хороша, але голкіпер. Але це точно було. Ух, Сисоєв як ударив. Але ще я вам скажу, це точно була розіграна комбінація. Ну, тобто... А, у друзі, для Нікусу є пас назад. Фол зі сторони Нікусу. Перший командний фол для цієї команди. Є, передача на Сисоєва не прийшла. Ух ти, непогано, ефектний прийом. Є передача. Вереша. Підбирав ногу, пробив, а пробив не точно. Є передача. Чисто? Чисто. І не чисто. Фол. Третій фол для Бруклина. Це Соєв полишає м'яч і зараз будуть хлопці вбивати. Ні, передача. Сисоєв. Пас назад. О, передача. Ух ти, як непогано! Друзі, і рахунок стає 2-0 на користь Нікусу. Поки що не знаходять вони достойного суперника в лиці. В лиці Брукліна, але подивимось, можливо, зараз хлопці розслабляться і Бруклін понесеться вперед. Але без Штенька, без Воловйова це буде важко в будь-якому випадку, мені так здається. Аут.
для Брукліну. Подивимося, хлопці будуть вводити цей м'яч. І що тут у нас? Як розіграють? Є передача, але вона не пройшла. І Драга може набирати швидкість. Сисоєв також праворуч уходить. І можна бити з льоту. Прибирає пшеничний. Знову прибирає, віддає передачу. Але Драга... Ну, Сисоєв розібрався тут як цар просто. Це було топово. Топово. Дійсно, двох гравців прибирав. І я би був, чесно кажучи, напевно, в цій ситуації. Я би зіграв егоїстичніше, ніж Дмитро. Але, можливо, я би і забив, бо я думаю, Дмитро в цій ситуації, напевно, скоріш би за все забив. Але, знову ж таки, це напевно, це мені так здається. Прийом, ну... Амбіціозно, я би назвав це так. Пшеничний. Пшеничний фол. Фол зі сторони Ніксу. Другий командний фол для цієї команди. Удар від пшеничного на місці голкіпер Ніксу. Юрко. Тайм-аут для Ніксу. На цих ділах сильно не цей, тому що... Суну висаду пішов. Все може бути. Все може бути. Я не кажу, знаєш, там 100%, типу. Ні, ну як, в плані? Ну, там і ніби так. А що тоді в тому, втомиш мені зону, якщо ти пробуєш взяти матчі, я тебе казав, я такий ось. Ой, блін, це сімейна житця, блядь. Нет, хорошо. А куда ты поехал? Хорошо. В Киев или? Да таксовал, блядь, и познакомился с Тёмкой. Да? Возле. Молода, 20 лет. Красавчик. Ну, оторва такая, что пиздец. Да? Оторва. Ну, ты ж, как я думаю, что так... В той же вечер, блядь, высадил и через 2 минуты пишу, типа, давай на кофе, давай, блядь. Біля дому, практично, біля Київського. Ага. Давай, гуляли до 3 ночі, потім ще раз зустрілись, гуляли. Ага. Потім вона, типу, я уїжджаю в Одесу, давай, типу, вже щось, типу. Що? Ну, типу, давай вже щось. Да? Типу, ну, а, типу, 2 рази так зустрілися, так? Да? Да, а типу, потім може давай, перед Одесою, а не сама. Ну, давай, блядь. Я номер сняв нормально. Друзі, продовжується поєдинок. 2-0 на користь Нікосу. Чим це все завершиться, буде дуже цікаво подивитися. Аут. Подсядьте, компактно, подсядьте.
аут для Нікусу. Це Соєв. Це Соєв праворуч, дивіться, обігрує і знов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце так. Постріл, скажу я вам, друзі. Непогано, непогано. Знову стійка. Бо ще воріт ударив цю Соєва. Ребята, поближе на їхні мечі, я вас прошу. Сильно много позволяє. Поближе на їхні мечі, к ним. Є в КД передача. Хорош, хорош, Женя, догоняй. Вона не проходить. І стійка, і бугол. Бугол чи ні? Ні, як я розумію, не зараховано. Вільний удар, друзі, не пощастило Брукліну, не пощастило, але моменти були найгарячіші за сьогодні. Удар від Вереша, кутовий. Відкладений фол Нікусу. Третій вже для цієї команди. Аут. Да, по манішкам. 4-8. Той? Чорних? Чорних? Ага, щас. Щас я побачу, Олег. Все, я понял, проходи. Шостий, да? Спасибо. Хорош, все, наш мяч. Заряд. Друзі, 2-1 рахунок. Аут. Це Соєв. Удар. Кутовий. Де Нікусу? Аут. Нікус пішов високо в пресинг. Є вкидання. І удар. Ой, хороша передача. Не вийшло забити і знову не вийшло забити. Фол. Четвертий вже. Четвертий фол Дебрухліна. Нікус буде пробивати. Ага. На Сисоєва. Сисоєв. Ні. Не вдалося забити. Ух ти, як переграв. Ефектно. Ага. І Сисоєв свою гармату зарішує, Христовина. Пішло вкидання. Сисоєв? Не точно. Це
район. Ой, старий. Саша, ти юніор. Так, я виступаю в клуб 25-х, мені вже до 25 ближче, ніж до 18. Страшно про це подумати. Мені до 30 ближче, ніж пшеничний фол. Друзі, по 4 фоли. В обох колективів. Удар. Не вийшло. Дзвонки там міняють. Лєвий галуш. Лєвий, рішай! Я не грав! Ага, опа! Є передача. І Сисоєв підключається. Ну так, слабо він підключився, відверто кажучи. Можна віддавати, можна бити. І повз ворота удар. Береша. Фол. П'ятий командний фол. Олег, у Нікоса 5 фолів. Нікос 5 фолів. Пшеничний. Не найсильніший удар вийшов. Аут. Ваня, Вадим, последний. Подключайся, но оставайся последним. Не прошлёт. Ваня, аут! Втрата. Пшеничний. Несеться вперед пшеничний з лівої. О, з ворота удар. Пас назад. Сисоєв. Сталеві нерви так обігрувати. Коли ти останній, ще й так близько біля воріт. Заблокований удар. Юрко кудись туди в аут його. Остання хвилина чиста, ребят, в першому і в другому таймі. Того стоїть. Ми вже самі жаліємо. Уже сіли, йомаю. Остання хвилина, якби шокою другого, а потім вона деякі дуби понатапили. Було б непогано. Ну вони поки виростуть нормально. Ти нахуй тягаєш? Іди, успокойся, Славік! Димона, Славік, успокойся. Славик. Так і що він діє? Що? Нічого, позвінявся, успокоюся. Звінили, все, все. Жовта карта. Олег, время, тільки удар получається. Алло, Валіна! Записав карточку? Да, да, записав, да. Друзі, пробуватимось. Штрафний і Сисоєв зараз уб'є стінку просто кудись. Ой, ну жалко хлопців, жалко, але... І... Ну, я ж казав. Завершується перший тайм. 2-1 попереду Нікос. Простите, але ушел, ничего, без рук. Не, він за ти отримав. Ну, я отримав, що він за ти отримав.
От так і живем, да? Друзі, розпочався другий тайм зустрічі між колективами Нікос та Бруклін. 2-1 попереду колектив Дмитра Сисоєва. І що з цього всього вийде, хто виявиться сильнішим, ми побачимо вже далі. Паузу ворота удар. Є вкидання Сисоєв. Сисоєв. Водя на центр набігати надо. Вереша, передача на Пшеничного, засильна. Засильна передача. Що таке? То воно якось дуже нагрілося, мені стало гаряче. А, думаю. Ні, не може бути. Сисоєв. І удар. Береша. І не вийшло. Не вийшло в цього гравця. Аут. О, я це.
це мужичка знається у білому. Угу. Жора. Класно. А я ні. Я знаю, він вікав. Я її знаю. Він на дивану від одній з команд. У них команда веселі ребята. А, там у нього були такі веселі ребята, що нам... Аут. Все поле могли кричати, ламай. Сесоєв, знову удар. Аут. Драга. Сесоєв черпачком, занадто сильна передача вийшла. Є удар повз ворота, удар від Юрка. Аут. Перший удар від воріт. Назад. І... є пас ліворуч. Закидання черпаком непогано. Соєв! Який сейв! Зараз зі сторони голкіпера Брукліна. Є передача, і зараз може бути небезпечно. Вийде щось у Брукліну, ні? Повз ворота удар. Може в этот режим сонний переходить. Є передача. Аут. Соєв. І пробиває Дмитро і забиває. 3-1. Легше цей і останній. Є передача. Ух ти, непогано. Це Соєв. І занадто сильна передача.
Ух ти, непогано, зараз Абіняка на... Абіняки набіграв. Свого опонента. Пол. Чого? Ну, так би слабенькі люди, в мене крокодилі. І при чому ти все? Переварююся к чертям. Там з газіровки кроє, що друге змішалося. Я це не змішався. Передам мені такий кабан. Мама тільки я сюди поки щось раз вибувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так-так, друзі. Набровочку. 4-1. Абінякін. Діма, на 10 минут. Стійка. Я їх вже обдільний від усіх. Бо я просипався, як мразь в 11-12. Я любив поїсти в 2 часа ночі. Ладно, Льва гоняю, Борь. Умніца, Слава, умніца. На наш! На наш поїзд. Того, просто баганули 9 полів і все. Нормально. Все, вже 2. 9, пшеничний. Ні. Зараз буде аут. Є вкидання. Непогано несеться і... Тут Абінякін заблоковано. Це Сою, що він робить? Абінякін. Ближній кут. 22-й номер. Вадим Скиценко забиває. П'ять один, друзі. Нікус ефектно вривається на наш літній турнір Street Football Challenge Київ. Подивимося, чи вийде в них надалі підтримувати таку саму хорошу форму, яку вони здали. Тайм-аут для Нікосу. Дай зараз йому. Та ну, Діма!
Так, діагональки ходять. Сесуев. І Сесуев пробиває. Удар заблокований. Ребята! Где ребята? А, не-не-не, Антон! One call! Кто они? Кэп, да, я? One call! Кэп! Не наглей! Ну, Кэп, да, я, друг! Там у нас розгортається, як можна почути, дискусія між гравцями. Драга каже вереш і щось аргументувати. Приємно, коли гравці команд виясняють свої взаємостосунки такими витонченими словами, які дуже рідко можна почути на футбольному турнірі. Зазвичай тут царює нецензурна лайка і усілякі нехороші слова, які дітям до 18 чути не можна, тому озвучувати їх не буде. От аргументувати, там, довести, уточнити свою позицію, визнати свою точку зору, це приємно, приємно чути таке. Прям хочеться вийти до них з мікрофоном і поговорити. Ні. Сисоєв. Чомусь не пробив, як завжди. Неточний удар. Тайм-аут. Цього разу для Брукліна. Сані Русику кажу, може днем не играть, 5 утром, 5 вечера, идеально. Каже, да я типа подумаю, може так и сделаем. Тобіж надо бригаду. Тони, ми зараз умрем. Ну, тебе хоча б вітер обдуває, у нас, як бачиш. Типа, щоб люди були. Не очень. Якщо будуть люди, то да. Там ще, спасибо, Тони. Хоч коли нам. Надо просто воду пить. Тоді дай нам коли. Надо просто воду пить. Вы этой пьянёй только ещё больше. Я выпил полторашку, уже закончил. Полторашку кока-колы. Не, не колы, вот это. Ми повертаємося до розцвіли каштани над Дніпром, а ми повертаємося до поєдинку Нікос проти Брукліну. Нікос перемагає з рахунком 5-1. Нікос перемагає з рахунком 5-1 і Сесою відпускає далеко м'яч. Вау. Юрко.
Юрко, є передача вперед. Передаю. І що тут буде? Буде сам. Є передача, непогано. І що тут у нас? Аут. Сисоєв. Дивіться, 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 зараз він зміщується в центрі, б'є. Ні, не вгадав. Не вийшло. Можливо, тепер. Ось і втрата. 3 в 1 вихід. Ну, Нікос не повертається. Пшеничний. І дивіться. Повз ворота. Змарнував Бруклін свій момент. Бруклін взагалі сьогодні дуже багато моментів змарнував. Ой, красиво. І є гол. Є гол, і Дмитро ніякий. На 35-й хвилині. Робить рахунок 6-1. Передача. А звали його як Вишньовий? Це кіберспортсмен, поняв? Посередині його нік. Руслан Вишньовий перевів. Позивної він. Можна віддавати. Вереша. Намагаються притиснути хлопці опонентів, але Нікос. Ну Нікос вже 6 голів забив, ну 3 хвилини грати, вони 5 вже ну ніяк не пропустять, то вони вже так. На напівспущених грають. Ого. Це Сисоєв навіть не біжить. І. Вже не можу. І як щодо передач? Ось вона, Вереша. Знову Вереша. Абінякін. Є пас. Передача непогано. Падіння. Сисоєв тримається за руку. Будемо сподіватися, що все буде окей. Дві хвилини грати залишається. Ванкол повертається назад на розминку. На поле сусіднє. Хлопці втомилися чихати. А от. Дві хвилини до завершення першого тайму. Боже, зараз такі прекрасні хмарки. Зайшли, закрили сонце. Вони ще й такі, красиві. Такі прям, знаєте, як зефір. Можете виглянути зараз з вікна, хто у нас там дивиться, і подивитися, які красиві хмарки. Хоча, можливо, в мені такий відкрився естети поціновувач хмаринок після того, як я покоментував цілий день на жарі, мій зараз мозок, він плавиться і витікає через мої вуха. Тому, якщо моя якість коментатора, вона буде погіршуватися, як зефір, так, як зефір. Тому, якщо моя якість коментатора буде погіршуватися,
Вона погіршується, я це сам відчуваю, я там почну забувати слова, не виговорювати букву Р, то напишіть, будь ласка, в коментарях, дайте мені знати. Бо я такий, що я можу і не побачити, і не відчути. Ще один неточний удар зі сторони Брукліну. Зараз маємо, що зараз маємо? Одна хвилина в нас залишається. Драга. Драга. Спрашиваю дизефір, спрашивают какой? Вкусный. Та ні, не подав. Хочете з мене. Один назад. Дом, дом, все, все. Нас просто поплавило, Віка. Ми все. Наконец. Юрко. Юрко. Повз ворота удар. Сисоєв. Сисоєв. Є передай. Ух, Сисоєв. Ні, випустив. Таки випустив цей м'яч. Удар від пшеничного. Сім секунд залишається до завершення. Олег, время, Олег, время скоро буде. Завершується зустріч між колективами Нікос та Бруклін. 6-1 перемога Нікосу. Їм би теж бідно було, якби їм... Їм би теж було б бідно. Вийшов парень на інтерв'ю. Родня, а заповнити протоколи? Так нам треба одного нам дописати. Ну, пропишіть. Тільки можна десь тут, бо я тут зараз отримую? А, так я тебе дам швидко. Ну, щоб... хорошо. Ти сюди просто, поводи туди. Дмитро Сисоєв, капітан колективу Нікос. Ну що, вітаємо з дебютом, дебютом успішним. Що скажете? Спасибо, спасибо з дебютом нас, да, давно ми йшли к вам, щоб к вам заявитися, сьогодні заявились, ви нас так. Я тільки хотів би передати руководству турнира, щоб відключали отоплення, тому що, ну, дуже тяжко. Ми не готові. У нас тільки недавно, неділю назад було плюс 15, а сьогодні плюс 52. Поэтому, а так все нормально, ми довольні. Ми не знали, правда, уровень команд, вот сейчас будем потихоньку знакомиться с командами. Цели мы не ставим, сразу скажу наперед, если будет вопрос, не ставим цели. Мы здесь даем ребятам больше обыграться, у нас есть ребята, которые играют меньше. Здесь мы им хотим дать больше поиграть. Но, как видите, у нас даже сегодня приехало 6 человек, 2 замены, хотя заявлено больше, и желающих играть здесь больше. Ну, получается, как получается, что приходится без замены играть. Як ви вважаєте, от після вашого інтерв'ю з Олександром Русіним, нам варто проводити змагання якісь в басейнах по плаванню? Я думаю, що спробувати можна, тому що є ж не тільки футбол, є водне поло, а можна туди додати ще якісь елементи від Сашки Русіна. Він в цьому спец, так що можна спробувати новий спорт придумати для нього, він буде там чемпіоном.
окремо для нього. Ну, ми подумаємо. Вам дякую за пропозицію. В разі чого ми вас запросимо. Дякуємо за інтерв'ю. Зустрінемось.